За легендою навчань, співробітники лісного господарства під час об'їзду території побачили пожежу. Одразу повідомивши про це на гарячу лінію 101, за інструкцією спробували її локалізувати та погасити самостійно. Для цього є автомобіль УАЗ з 700-літровим баком для води. Чим цей автомобіль привабливий для працівників лісового господарства? Тим, що він може пройти по бездорожжю, міждоряддя, оперативно під'їхати і загасити возгорання або малу лісову пожежу. Прибули рятувальники – це бійці особового складу 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Було задіяно 3 одиниці техніки, 2 одиниці від 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та 1 одиниця від державного лісового господарства. Була задіяна основна спеціальна техніка, автоцистерни, для ліквідації можливих ймовірних пожеж на території лісового господарства. Відпрацьовували різні ситуації, зокрема розповсюдження полум'я землею, а також за допомогою спеціальних стволів відпрацювали пожежу на верхньому рівні лісу. Підрозділи ДСНС та лісового господарства впорались на оцінку добре. Було спочатку локалізовано умовну пожежу, задіяно водяні стволи з цистерн 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також задіяно спеціальну техніку державного лісового господарства, а саме автомобіль УАЗ з мотопомпою. В лісгоспі триває робота з попередження пожеж, говорить директор господарства Микола Гордієнко. Перед тим, як підвищується температура і піде масовий виїзд людей в ліси, і чому тут вибрано місто, тому що це приміські ліси, тут вже проведено багато заходів з попереджувальних заходів, це мінералізація смуг. Після того, як травичка там виросла, хвоя впала, вони всі передисковані, зроблений догляд за протипожежними розривами. Протипожежні розриви не тільки перешкоджають розповсюдження вогню, а й забезпечують під'їзд до місця пожежі для рятувальників. Сьогоднішню умовну пожежу загасили за 20 хвилин. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.